Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді срібна монета 2007 року під назвою «120 років Одеському державному академічному театру опери та балету». Ця монета присвячена до 120-річчя відомої будівлі Одеського державного академічного театру опери та балету, яка виконана в стилі віденського барокко. Театр побудований за проектами архітекторів Фердинанда Фельнера і Германа Гельмера і відкритий у 1887 році. Стеля зали для глядачів розписана віденським художником Францем Лефлером за сюжетами творів Шекспіра. На аверсі монети зображено інтер'єр зали для глядачів, нижче розміщено малий державний герб України та написи «Національний банк України», «10 гривень» та «Рік карбування» 2007. Праворуч від напису номіналу – логотип монетного двору НБУ. По центру ліворуч – напис проби срібла 925, а праворуч по центру – напис ваги монети 31,1 грам. На реверсі монети зображено будівлю Одеського державного академічного театру опери та балету. Під ним напис «120 років». По колу напис «Одеський державний академічний театр опери та балету». Гурт монети рифлений, на відміну від сучасних срібних пам'ятних монет. Сертифікат також відрізняється, виконаний в жовтих тонах. Всередині він стандартний, підпис голови НБУ «Стельмах», номер монети 4063. Тираж 5000 штук, вийшла монета 25 липня 2007 року. Вартість тоді складала 307 гривень. Срібло в 2007 році коштувало 67 гривень за одну унцію, а зараз 1217 гривень за одну унцію. Срібло подорожчало в 20 разів. А сама монета всього в 7-8 разів подорожчала. Зараз її вартість біля 2200 гривень. Не найкраща інвестиція. Напишіть в коментарях, чи збираєте ви монети, які не дуже ростуть в ціні і не дуже привабливі на ринку. На цьому все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.